Сьогодні на обід у нас суп харчо зі свининою, потім макарони з куриним крилом і квашена капуста. Багато вже сьогодні людей нагодували? Близько 200. Такими безкоштовними обідами годує переселенців Черчилль Гриль Паб у Кропивницькому. Спочатку війни заклад переформатувався, аби допомагати людям. Нині щодня сюди приходять близько 400 переселенців. Наш шеф-повар казав, я в своєму житті ніколи б не міг подумати, що на цій кухні ми зможемо готувати таку велику кількість порцій. Але ж змогли, готуємо. Ми стартували зі 100 порцій на день, навіть з 60. 60, 90, 100, 150, 200. Зараз 300 – це геть налегкі. Перший тиждень з початку війни ми не працювали зовсім, був заклад закритий, а потім ми зрозуміли, що навіть коли повітряні тривоги, в нас безпечно, тому ми можемо приймати людей. Переселенець із Северодонецька Геннадій Вербицький каже, зараз ця підтримка для них неабияк важлива. Денег практично немає. В чому приїхали тут? В общем, отак. Нас вивезли оттуда на автобусі останніми. После этого они сказали, мы сюда не приедем, потому что это очень уже опасно, потому что мы уезжали под такими обстрелами. Я сел на лавочку и говорю, убьют так убьют. Страшно было. Вот. Мы уехали оттуда. Так само із Северодонецька приїхала сім'я Натальї Токаревої. За обідами прийшли вдруге. Ми все там бросили, все у нас все розрушено, ми... В чем были, то мы приехали. Благодаря волонтерам мы там и оделись, и обулись, и все благодаря им. Главное, чтобы мир наступил. Мы могли вернуться там к себе. Тож свій прихисток у Кропивницькому знайшли десятки тисяч людей. Аби прогодувати усіх, треба велика кількість круп, овочів та м'яса, каже волонтерка Катерина Стерпул. Перший час допомагали люди нам продуктами. Хто міг, приносив, хто з дому, хто з городу, хто з підвалу. Ми самі зі своїх запасів готували. Але ж все одно потрібно платити заробітну плату нашим і поварам, і офіціантам, і взагалі, тому ми шукаємо спонсорів, які б могли допомагати. Тому якщо нас бачать ті, хто може долучитися, долучайтесь. Тому що це не дешева ініціатива, але дуже потрібна. Отримати талони на безкоштовні обіди переселенці можуть у гуманітарному центрі, що розміщений у 34-й школі. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.